Зараз, до прикладу, в умовах війни діти досить часто сумують через те, що вони розлучені зі своїми друзями. Вони не можуть жити в тому місці чи місті, країні, де вони були. Або вони не можуть вільно робити те, що вони робили до цього. Або коли, до прикладу, дитина перебуває довготривалий час в лікарні, вона не може виходити з її стін. І це таке дає відчуття суму, можливо, і на іноді якогось такого безвиходу. І якщо проігнорувати цей сум, то це забирає левову частку енергії, яку можна було би вивільнити на конструктивні дії або ж на таке спокійне, радісне життя. Тож такі ситуації є, батьки можуть запропонувати дитині посумувати на папері. Для цього нам просто необхідний лист паперу і олівці. Ми можемо запропонувати кольорові, щоб дитина могла обрати, якого кольору її сум. І ми кажемо, наприклад, давай посумуємо на папері або намалюємо стільки сльозинок чи краплинок дощику, скільки, які ніби плаче цей дощик, скільки тобі необхідно для того, щоб вивільнити свій сум, для того, щоб тобі стало легше. І, наприклад, мама може це почати робити, показати, і дитина теж може повторювати. І коли ми таким чином промальовуємо, коли дитина промальовує кожну сльозинку, вона як ніби надає значимості своїм емоціям, вона їх не обесцінює. І саме отака увага до цих емоцій і прийняття є тією стілюючою увагою, яка допомагає. І дозволяючи собі свідомо просумувати, ми звільняємо простір для радощів. Бо ж ми знаємо, що жоден дощ, так як і труднощі, так як викбрування, не триватиме вічно. Рано чи пізно він закінчиться і вийде сонечко. І дуже часто, коли дитина промальовує і зупиняється, потім ми можемо сказати, чи тобі достатньо? Якщо достатньо, то як вона почувається, запитати, і чого б їй хотілося надалі? Тож, дозволяючи собі таким чином посумувати, ми як ніби звільняємо простір для радощів. Тому треба так, знаєте, смачно і з насолодою посумувати, скільки треба. Іноді на це може піти декілька хвилин, іноді день, а іноді декілька днів. І коли дитина помалювала і зупинилася, ми можемо сказати, запитати, чи тобі достатньо. І таким чином, як ніби даємо цей простір через запитання, що насправді ти можеш продовжувати. Ти можеш продовжувати, я тут є для тебе, і я можу це вмістити. А коли ж дитина каже, мені досить, можемо запитати, як ти наразі почуваєшся, як тобі з цим і чого би тобі хотілося. І знаєте, з практики можу сказати, що дітки часто говорять після цього, що мені стало легше, радісно. І вони навіть самі починають малювати сонечко, травичку чи веселку. І тоді, коли їхній стан трішки балансується, вони заспокоюються. Можна почати говорити про те, як впоратися з цим завданням чи проблемою. Тобто, якщо дитина сумує за своїми втраченими можливостями чи друзями, то можемо подумати, можливо, можемо друзям написати листа, можливо, зробити якийсь неочікуваний сюрприз, і це наповнить такими новими емоціями наші відносини. Тож це дуже допомагає. І техніка фактично не має вікових обмежень, це можна робити з дітками, з людьми будь-якого віку. І якщо, наприклад, найменші дітки, які з тих чи інакших причин не можуть, не хочуть, не вміють промальовувати ці
краплинки або дітки, які виснажені фізично довготривалою хворобою, це можна робити за них, поряд з ними малювати, просто запитуючи, коли варто зупинитися, коли їм буде достатньо і що їм хочеться далі намалювати чи зробити. І так як я сказала, що важливо, так знаєте, якісно посумувати, і варіацій цієї техніки може бути багато. Можна виліплювати свій сум, можна вирізати краплинки з якогось матеріалу, чи різнокольорового паперу, якщо дитина захоче, чи якоїсь тканини. Чи, до прикладу, можна брати отакі фарби, які можна видавлювати, і так само робити краплинки. Таким чином дитина теж може з одного боку позбавлятися від напруження, з іншого робити настільки великими ці краплинки, наскільки вона хоче. І може так бути, що вона навіть захоче повзаємодіяти з різними кольорами і може вийти такий різнокольоровий дощик, що само по собі вже буде її наповнювати. Так, і що може бути перешкодою для виконання цієї вправи, це зазвичай заборона на проживання суму, така несвідома, те, що не було прийнято, те, що як ніби не можна відреагувати, і насамперед у самих батьків, або перешкодою може стати відсутність у батьків ресурсу, коли як ніби нема куди вміщати. І в такому разі я би пропонувала в першу чергу попрацювати з собою і випробувати цю техніку на собі. Або ж можна використати темний папір, поплакати на темному фоні. І це може бути звичайний чорний папір і зробити це білим маркером, або ми можемо використати такий папір для техніки гратаж, їх просто можна придбати, вони йдуть зі спеціальними стійками, або можна звичайними зубочистками це робити. І можна так само промальовувати, плакати на папері стільки, скільки нам необхідно. Тому що коли ми малюємо на темному тлі, це як ніби проявити, дозвіл проявити те, що нам заборонено, те, що як ніби не прийнято. І коли дітки починають це робити, коли їм пропонуємо такий матеріал, вони насправді в захваті. І те, що це такий незвичний матеріал і незвичні кольори, знімає таку напругу, яка, можливо, може виникнути як певний перший супротив на виконання цієї техніки. Тож я сподіваюся, що ці техніки і ця інформація буде вам корисною. Я хочу надихнути вас спробувати. І впевнена, що відчувши ефективність такої простої, але надзвичайно дієвої техніки, ви її полюбите і зможете стати дієвою, такою важливою опорою для ваших діток. І впевнитесь, що арт-терапія – це легко, натхненно і дієво. А я вам бажаю щасливих і легких відносин у взаєморозуміння.